Вітаю, в ефірі студія «Репортер» з Дмитром Богомоловим. Всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби на призи спортивного клубу «Чемпіон» відбудуться цими вихідними у спорткомплексі Одеської академії. Сьогодні в нашій студії президент Одеської обласної федерації греко-римської боротьби Руслан Алманов. Вітаємо, Руслане. А також засновник клубу спортивної боротьби «Чемпіон» Олександр Гордієнко. Вітаємо, Олександре. Ну що ж, Руслане, вітаємо з тим, що це будуть перші змагання після пандемії, після карантину. Нарешті зберуться учасники, і ми знаємо, що їх буде майже 150 зі всієї країни. Розкажіть, як готувалися до цих змагань та що очікує вболівальників? Ну, скажу, що дійсно це перші змагання, перший турнір після длительного карантину. Но надо отдать должное нашим родителям и тренерам, которые все равно пытались маленькими группами тренировать детей у моря, кто-то в своих залах, у кого-то в домашних условиях. Все дети тренировались, не пропускали тренировки. Подготовка потихоньку шла в том режиме, в котором мы жили 2 месяца. Якою буде програма змагань, які вікові категорії будуть представлені? Буде 2006-2007 год, 2008-2009 і 2010 год. Ми плануємо цей турнір провести за один день, так як кількість не таке дуже велике. Із-за того, що дійсно є обмеження, будемо соблюдати дистанцію, всі міри предосторожності. Но надо начинать жить. Особливо спортсмени на коврах будуть дистанцію соблюдати. Насправді зачекалося цікавої боротьби. Олександре, розкажіть, які міста приїдуть до Одеси цього разу? Тому що, ну, знаю, що заявок було дуже багато на участь. Да, сразу же после того, как мы объявили о том, что мы планируем провести такой турнир посткарантинный, мы согласовали его с президентом Федерации греко-римской борьбы в области, подписали положение и всем разослали. Желающих очень много, на самом деле, но в связи там с определенными ограничениями мы просили, чтобы к нам приезжали гости небольшими группами, для того, чтобы снова таки мы проработали программу. Выступают сначала одна группа детей возрастная, потом старше, для того, чтобы разбавить определенное количество людей. Мы ожидаем, однозначно будет участвовать вся область, это представители всех регионов Одесской области, которые развивают греко-римскую борьбу. Также будут гости с Николаевской области, это город Николаев, это город Вознесенск, это город Южноукраинск. К нам приедет, ну, так скажем, сдалека город Харьков, харьковские спортсмены, ну и отдельные клубы, которые недалеко от Одессы расположены. И нам действительно большая честь, что именно, снова же таки, на город Одессу, на нашу федерацию, которую возглавляет Руслан Алманов, выпала такая честь провести такой первый посткарантинный, так скажем, определенно масштабный турнир. Ще до умов змагань вони пройдуть на 4-й станції Фонтану, спорткомплекс Одеської академії, який вже прийняв після карантину дуже велику кількість турнірів, переважно з боксу, але були й інші види також. Вже починається така активність спортивна. Вы знаете, ну, прекраснейшие условия. Вот, огромную благодарность хочется высказать почетному гражданину Сергею Васильевичу Кивалову, также и вице-президенту Федерации бокса Валентину Федорову. Это ребята, которые поддержали идею. Буквально недавно мы на прошлых выходных стояли с Сергеем Васильевичем, обсуждали эту идею. Он говорит, прекрасная идея, и поддержал ее полностью. Это очень хорошо, что нас поддерживают такие люди и дают возможность проводить, ну, давайте говорить откровенно, на арене олимпийского, скажем так, стандарта. Ну, Руслане, як ви вважаєте, турніри, які проходять влітку під критим куполом, на відкритому повітрі майже, як це сприяє на активність, на динаміку самих змагань для спортсменів? Очень хорошо. Сейчас считаю, что на воздухе соревнования проводить чаще. Посмотрите, во всем мире большие турниры проводят и в Америке, и в Штатах на открытых пространствах, на Таймс-сквере, какие турниры устраивают по борьбе. Так же самое у нас должно это идти уже в норму. Що взагалі можна сказати про розвиток греко-римської боротьби в Одеській області за останні роки? Дуже велика кількість турнірів. І в цьому році в Одесі пройде вже чемпіонат України. Розкажіть, чи вистачає умов для цього і як йде підготовка? Слава Богу, в Одесі греко-римська боротьба набирає обороти. Сьогодні з Одеської області 5 чоловік в збірній країни, що це по взрослим.
и два человека по младшим, по кадетам в сборной страны. Так что чемпионат Украины, замечу, что это первый чемпионат Украины по взрослым, который будет проходить в Одессе за все время незалежности Украины. Да. Какие даты? И это очень хорошо совпало так, что и чемпионат Украины по боксу будет в Одессе, и чемпионат... Тобто як розірватися, куди йти, за кого вболівати? Хорошо, що у нас в разное время. Хорошо, що у нас в разное время, і ми побуваємо і там, і там. Так що Одесу в этом году ждут хорошие праздники спортивные. Ребята тоже тренируются. Сегодня идет у нас к завершению ремонт нашего зала на Михайловской, 18. У нас уже новая тренажерка, новые ковры, стены. Ну, все сделано, осталось только поменять покрытие половое и постелить ковры. Mm-hmm. Все, я думаю, что в сентябре мы вас пригласим, в конце августа пригласим на открытие нашего нового зала. Дуже также дякую. Хочу вам заметить, что 27 числа в Одессе будут проходить сборы, и вся сборная Украины будет в Одессе. То есть наисильнейшие в стране борцы, в том числе Жан Беленюк, также приедут Жан Беленюк, все будут на Динамо, да. Так? Будут они працювати. Будут проводиться на Динамо. Ми всячески їм задействуємо. Щодо збірної, дуже цікаво, як взагалі зараз з календарем світовим, з відбірковими змаганнями, чи є якась ясність, до чого будуть саме готуватися наші збірники, які приїдуть до Одеси наприкінці липня? На чемпіонат міра буде вже готуватися. А наш конкретно спортсмен Владлен Козлюк, він не останавливається, готується. Після Нового року буде ліцензійний турнір, і він перший претендент на этот турнир. Він також буде в складі збірної. В складі, звісно. А щодо спортсмена також Миколи Крисова? Николай Крисов теж буде. Он також в складі збірної. Крайчий Ваня, Николай Крисов, Сергій Велєв. Всі наші одесити всі будуть на цих зборах. Тобто там склад збірної вже визначився, всі перші номери вже зрозуміло, хто. Конечно, чи на чемпіонаті України, який пройде в Одесі, також буде боротьба за якісь позиції, можливість так потрапити на відбіркові етапи для тренерів? Це відборочний на чемпіонат Європи. Mm-hmm. Да. Дякую. Щодо розвитку клубів, ось будуть змагання зараз на призи спортивного клубу, клубу спортивної боротьби «Чемпіон». Як взагалі розвиваються клуби в Одеській області? Олександре, як, ну, не тільки в Одесі, можливо, ще смотрите, на прикладі вашого клубу? Ну, тенденція клубів розвивається в Україні стремительно, тому що сьогодні всі розуміють, да, що там державна машина спорту, це управління фізкультури і спорту, вони существують, але їм дуже тяжело развиваться. И сегодня только благодаря вот идейным вдохновителям, скажем так, идеалистам, людям, которых сплачивает вот такая идея развития того либо иного вида спорта, собираются в группы, создают клубы. Сегодня уже в Одессе ряд клубов. Идея наша о создании клуба была буквально там 3 года назад. Мы проговорили с президентом и пришли к мнению, что действительно хорошая идея. И уже это принято решение. Ежегодно мы проводим турниры. Они проводятся в ноябре. Это турнир летний. Было принято решение провести его вот сейчас после карантина. Но все же у нас прописано наше соревнование в ноябре месяце. Он забит в календарь года городского управления. И мы однозначно будем проводить его тоже. А чи проводились тренувальні збори ось зараз перед змаганнями? Чи під час карантину та пандемії якось так дистанційно працювали з дітьми тренери? Смотрите, на берегу Чорного моря у нас проводяться регулярно утренні тренировки. К нам приїхали наші колеги з інших клубів, а также были гости из Западной Украины, где мы все вместе провели такой небольшой учебно-тренировочный сбор, и как раз вот он подготовил наших ребят к выступлению на этих соревнованиях, которые и пройдут 25 числа. А чи вистачає взагалі в Одесі зараз кваліфікованих тренерів та підготовки цих тренерів? Руслане, чи йде такі передача опыта, досвіду? У нас хорошее количество высококвалифицированных тренеров, которые ездят постоянно на повышение квалификации, они ездят на сборы, участвуют во всех семинарах. Одесса этим не страдает количеством хороших тренеров. Тренера есть, слава богу,
Вот хороший старт дали клуб «Чемпион», потому что за этот год у нас открылся один клуб братьев Лозинских еще и спортивный клуб «Грек». Угу. Тоже по греко-римской борьбе. Це також завдяки тому, що дуже велика історія та досягнення традиції в Одеському регіоні. Я знаю, що і ваші тренери, які вас готували, і дуже багато турнірів на честь легенд. Якщо можете перерахувати ці змагання, і чи будуть вони проведені в цьому році? Розуміємо, що через пандемію були зміни, корективи в календарі, але всі ж очікують в Україні, коли можна буде приїхати. У нас традиційно проводиться в Одесі два турніри. Один Толмачова, второй турнір Константин Константиновича Пульчо. До карантину, слава Богу, ми успіли провести Константин Константиновича Пульчо турнір. Він був міжнародним, вийшло у нас. Приїхало 7 стран: Латвія, Фінляндія. Учасників було 980 чоловік. Этот турнір в Одесі зібрав стільки гостей, стільки спортсменів, то не побоюсь сказать, что в Украине такого турнира не проводил никто. Uh-huh. Одесса – это был первый город, в который по греко-римской борьбе собрался такое количество спортсменов. А яка доля турнира Толмачева в цьому році? Толмачева мы… этот самый… Толмачева перенесли. На наступний рік, скоріш за все. Чи є в планах, мабуть, ще можливість подібних змагань? Наприклад, пам'яті одного з також керівників федерації Галицького. Ми хочемо зараз, на наступний рік, я сьогодні, кстати, спілкувався з Олександром Михайловичем, друзями, які підтримали мене. Буде 5 років, як нету Олександра Михайловича Галицького. Цей чоловік зробив невозможно в борьбе Одессы. При нем провелись такие чемпионат мира по ветеранам, чемпионат Европы по кадетам, филовские турниры, которые не проводились ни в одном городе Украины. Они проводились в Одессе, когда был президентом Александр Михайлович Галицкий. И мы приняли решение, что в следующем году мы 10 апреля, как раньше, в 10 апреля, был турнир. Он так и назывался. День освобождения Одессы, 10 апреля. Это проводил его Александр Михайлович Галицкий. Мы хотим этот турнир возобновить и в честь назвать его 10 апреля в честь Александра Михайловича Галицкого. Це буде дуже чудово, якщо справді так вийде. Це вийде. Все в наших руках. Бажаємо, щоб так сталося. Дуже дякуємо за те, що прийшли до нашої студії. Бажаємо успіхів, розвитку і на високому рівні, як завжди, провести ці змагання. Турнір на призи спортивного клубу «Чемпіон», який вже цими вихідними пройде у спорткомплексі Одеської академії. Сьогодні в нашій студії президент Одеської обласної федерації греко-римської боротьби Руслан Алманов. Да. Дякуємо. Спасибо. А також засновник клубу спортивної боротьби «Чемпіон» Олександр Гордієнко. Дуже дякуємо. Спасибо. Мене звати Дмитро Богомолов. Залишайтесь з нами та живіть спортом.